письменники говорять довго, тому отець Андрій Боднарук, якого владика Йосиф Мілян благословив прийти на цей вечір, почекав півтора години і змушений був їхати на літургію, тому просив вибачити і поклін передати. Пані Тетяна сказала, що буде ця презентація. Зрозуміло, що Київська єпархія Української греко-католицької церкви відгукнулася, але так як ви свячували у Пряшеві нового єпископа і Святослав Шевчук, патріарх, і київський єпископ Йосип Мілян були у Пряшеві, то вони фізично не могли бути тут. Тому отець Андрій сказав, що якщо десь для духовенства, для духовних семінарій можна презентувати цю книжку, то вони із задоволенням підтримають. А я коротесенько скажу спогади буквально кілька речень. І ми підготували, власне, владика попросив, щоб від собору патріаршого і від земляків Заличини був музичний подарунок. Так як ще святки не закінчуються, 2 лютого за новим календарем, який святкують православні греко-католики, буде стрітення, а ще до стрітення всі щедрують і колядують. І перш ніж я заспіваю з таким гарним звіздариком для вас одну пісню, в подарунок від єпархії, від всіх, хто шанував патріарха Йосипа Сліпого, скажу буквально кілька речень своїх теж спогадів про пана Василя. Ми познайомилися з ним, коли він був у будинку письменника головою цього прекрасного закладу, і мала я честь бути присутньою на тих вечорах, де він часто модерував. І настільки пан Василь умів тримати регламент, настільки люди, дивлячись на його строгий погляд, розуміли, що треба закруглятися, бо ще є 15-20 виступаючих. І я пам'ятаю, колись теж мала честь у будинку письменника вести чи один вечір, і на одному із вечорів, це було дуже пам'ятно, пан Василь виступав як гість, я вела цю презентацію, це була творча зустріч із Валерієм Петущаком, видатним українським мандрівником, який на своїй яхті пройшов круглосвітну подорож. І пан Василь виступав, і Десанович каже, в нього було по батькові Десанович, і Десанович каже: «Василю, ти так тут гонорово виступаєш, ну може ти на другий раз зі мною підеш на яхті?» А пан Василь каже: ні, Десанович, у мене свої зв'язки із річками, морями і океанами». Я так запам'ятала цю фразу, це було дуже приємно. Ще пам'ятаю коротенько, останній раз ми бачилися на його презентації книжки про Дмитра Гнатюка. Якраз професор Филипчук згадував цю презентацію, ми тоді сиділи поруч і дуже обурювалися, що мало людей саме серед студентства. Були, звичайно, люди в залі, це відбувалося в консерваторії, тоді ректор консерваторії музичної академії вів цей вечір. В президії за столом сидів пан Василь Фольварошний і був Дмитро Гнатюк. Це був останній його прижиттєвий захід після операції вже. І ми тоді говорили, ще пан Филипчук казав: «Ну, Галю, ну подивися, ну ректор веде, а студентів мало». І ми тоді говорили про те, що треба, так як сьогодні, вшановувати людину достойно. Не тільки коли вона відійде, а коли вона ще живе. Пам'ятаєте, пане професоре, я так пам'ятаю це, як пан Василь говорив потім мені: «Ти знаєш, Галю, я думаю, що потім вже не буде такої презентації, Гнатюка більше не буде. Це останнє, коли він при житті тут разом із нами». Це була книжка, яку дуже теж цінувало буковинське земляство. На Буковині цю книжку знають і в рідних мамаївців. Щодо Сліпого, коротесенько, так як отець Андрій пішов, Йосип Сліпий, патріарх унікальний, котрий побудував у Римі Святу Софію за макетом Святої Софії Київської, котрий відсидів багато в таборах. І колись давно ми поїхали на Прощу, 25 кілометрів ми йшли пішки, і потрапили в село Заздрість. Там зараз музей, там зараз великий духовний центр. Тоді там нічого ще не було. Я пофотографувала все в його автентичній хаті. Подушки, там ті всі речі, в цьому селі на Теребовлянщині, і передала це в духовний центр патріархії. І я думаю, що можна буде і презентацію зробити в селі Заздрість, і пані Тетяна долучиться. Ми сьогодні домовилися, що вона прийде на мою програму «Життя під час війни». Про Сліпого коротенько останні речення. Якщо ми могли мріяти, передбачати, то такі люди, як Йосип Сліпий, я думаю, він колись буде канонізований, він знав, що Україна буде незалежною. І
коли він був вже старенький, похилого віку, він кожного місяця давав розпорядження друкувати молитовники українською мовою. Союз тоді ще міцно тримався, і ніхто не вірив, що так швидко буде наша незалежність. А патріарх знав, він кожен день давав розпорядження друкувати українською мовою молитовники. І вже дехто думав, що це якесь вікове. Але коли Україна відновила свою незалежність, то ці молитовники в Україні розійшлися через 3 місяці, їх було 1000. Добре, не будемо зловживати, давайте заспіваємо «Щедрий вечір» пісню і, звичайно, будемо слухати далі виступаючих. Там над ріками на сході, на високім небозводі, дякуємо.